У Слов'янську почали розгляд нового фінансового документу міста – бюджету на наступний рік. На яку суму житиме місто та як розподілятимуть кошти, дізнавалися наші кореспонденти. На черговому засіданні виконкому був ухвалений бюджет Слов'янської територіальної громади на 2021 рік. Це було єдиним основним питанням на порядку денному. Наступного року доходна частина бюджету Слов'янської ОТГ буде становити майже 885 мільйонів гривень, а це на 76 мільйонів більше, ніж торік. Доходи бюджету міської територіальної громади складають 884 477 і 1 тисяч гривень. В тому числі доходи загального фонду бюджету 869 374 і 2 тисячі гривень. Офіційних трансфертів 287 107 і 6 тисяч гривень. Із них йде 72031 і 8 – це дотація вирівнювання. Також у 2021 році відбудуться зміни у фінансуванні освітніх закладів. Освітні субвенції будуть зменшені у зв'язку з передчасним збільшенням заробітної плати. Освітня субвенція, якщо закон про державний бюджет буде викладений в новій редакції, прийнятий, і там в новій редакції буде зменшена нам субвенція, понад 4 з лишнім мільйона зменшена освітня субвенція. Це пов'язано з тим, що мінімальна заробітна плата на 2021 рік з 1 грудня 6 тисяч гривень, і з 1 липня вона повинна була бути 6,5 тисяч гривень. Але вони прийняли в бюджеті 6,5 з грудня місяця. Тобто оця різниця між липнем і грудням перерахована в тому смислі, що буде зменшення ця освітня субвенція. Тепер головний кошторис міста має бути розглянутий та затверджений міськими депутатами. Але головна проблема, що в міській раді Слов'янська вже тривалий час депутати не можуть приступити до розгляду головного фінансового документа. І наскільки депутати вважають бюджет громади реалістичним, стане відомо тільки у наступному році.